цей канал присвячено беністиці та нумізматиці. Але це усе лише наше захоплення або хобі. Але є інші головні речі у нашому житті, як наша родина, робота та наше власне здоров'я. У цьому відео я покажу, як проходить щеплення від COVID-19 у Києві. Але на початку нагадаю, як усе починалося. Зараз ви бачите, яким був Київ під час першого повного карантину на COVID-19. В один день було припинено міжнародне та міжміське сполучення авіаційним, залізничним та автобусним транспортом. У містах або було цілковито припинено, або значно обмежено рух міського транспорту. А у Києві метрополітен взагалі припинив свою роботу, що траплялося лише один раз і ніколи на такий тривалий час. Усі магазини, крім великих супермаркетів, ринки, кінотеатри, музеї були зачинені. Згадайте та ще раз подивіться, якими були порожні вулиці без людей та машин. Це відео я фільмував у різні дні у Києві. Усі кожного дня слідкували за кількістю захворювань і дійсно побоювалися захворіти, бо смертність була дійсно високою. Ліжок в лікарнях для захворілих на ковід не вистачало, і навіть обговорювалося, чи не розгорнути тимчасовий госпіталь у залах МВЦ, який я пізніше ще раз вам покажу. Минув рік, і нарешті у нас з'явилася можливість вакцинуватись від COVID-19. У березні, у додатку дії, я записався на вакцинацію і став чекати своєї черги. У червні мені прийшло загадкове повідомлення, щоб я у додатку дії залишив номер телефону, який я там вже залишав. Після більш ніж двотижневого спілкування з ботом, одного вечора несподівано написала «Жива людина, приємна дівчина Оксана», у спілкуванні з якою з'ясувалося, що усе в порядку і треба ще чекати. Я чекав, аж доки друзі допомогли мені записатись на вакцинацію через сайт Healthy, бо в додатку того ж Healthy зробити це було неможливо. Мій запис був на неділю, а у суботу я був на зльоті колекціонерів у міжнародному виставковому центрі, звіт по якій шукаєте на моєму каналі. І якщо ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться. Тож я прийшов подивитися і перевірити, як відбувається вакцинація. Ось що я побачив. Довжелезна черга на вхід до зали, де відбувалася вакцинація. Тож у неділю я прийшов на вакцинацію заздалегідь, очікуючи, що буде черга, але черги не було. На вході у мене не питали талон з записом, отже з'ясувалось, що можна було приходити без запису. Зауважте, щеплення у МВЦ може пройти будь-який громадянин України, незалежно від того, де він проживає, а не тільки кияни. У мене перевірили температуру, та я потрапив у приміщення. Два прольоти ескалатором, і я вже на вході у залу. Тут нас вже чекала черга волонтерів, і довелося чекати ще кілька осіб, щоб нас усіх разом проводили до певного боксу, де треба було ще заповнити декларацію про згоду на вакцинацію та обробку персональних даних. Тут у вас перевірять ваші документи, тож не забудьте паспорт або вашу пластикову картку. Ваша медична картка не треба. Також мені надали папірець з нагадуванням, коли треба пройти друге щеплення. Ще півхвилини, і щеплення було зроблено. Мені побажали здоров'я та запросили зачекати на стільці півгодини, щоб перевірити, чи не буде побічних реакцій. Повітря у залі було свіжим і прохолодним, то мені навіть було трохи зимно. Трохи пересидівши, я освідчився, що зі мною усе добре, і я пішов додому і вже вакцинований. Отже, підсумовуючи, записуватись не обов'язково, ви проходите контроль на відсутність підвищеної температури, два пролети ескалатором, трошки чекаємо інших, хто прийшов вакцинуватись, йдемо величезними просторами зали, заповнюємо декларацію, робимо щеплення, чекаємо, чи не буде побічних реакцій, ось і усе. Минуло вже 3 дні, і я ніяких побічних реакцій на вакцину не маю. Отже, наступними вихідними будь-хто з вас, де б ви не мешкали, можете навіть без попереднього запису зробити щеплення від COVID-19 у Міжнародному виставковому центрі на Лівобережній у Києві. Дякую, що додивились до кінця. Зичу міцного здоров'я та нумізматичної вдачі. Побачимось!